У рамках проекту «Місце зустрічі. Острів класики» Дніпропетровськ відвідав київський ансамбль «Мен Саунд». Секстет, який запрошують на досить поважні заходи Європи та Америки, приїхав до театру імені Горького не з пустими руками. У їхній новій програмі цікаві аранжування джазу, класики, а також народних і церковних піснеспівів. Цього разу програма колективу привернула неабияку увагу молоді. Не случайно на концерт ми бачимо, що за пригласителями прийшли студенти музикального училища, консерваторії, джазова асоціація і всі, хто любить джаз. Джаз, классику. «Мен Саунд» себе включает, наверное, как раз вот все те жанры, где профессионально он доносит до зрителя и классику, і джаз, і народне пєння, і також духовне пєння. Учасники ж самого ансамблю наголошують, для них отримання емоцій – це інструмент, а не мета. Головне завдання, яке ставлять перед собою через почуття, викликані композицією, проникнути глибоко в душу слухача, до його мрій, думок і переживань. Емоція – це внешня така канва, як в морі, да? Там чуть-чуть щось рябь йде. А вот я бы хотел, чтобы эмоции, которые возникнут во время концерта, они задели какие-то внутренние переживания. Саме це й відчуває молодь, яка завітала на концерт. Слухачі зізнаються, з радістю змінюють клубні «Туц-туц» на живе акапельне виконання. Клубная музыка – это такая, под которую нужно тусить, веселиться и, в общем, сносит голову. А акапелла, мне кажется, оно действительно как-то, вот оно для души. Тим часом люди більш поважного віку зауважують, кожен такий концерт вони чекають з нетерпінням, тому що подібних заходів, де відпочивають вуха повно, а для душі практично порожньо. За це кажуть окрема дяка меценату Андрію Шипку. Слава Богу, що у нас такі є меценати, які думають о том, як би обогатити людську душу. Хочеться сказати о том, що йдеш на такий концерт, як на праздник душі. Обычно идешь на любой концерт другой, ну, праздник тела. А вот на такой концерт идешь, как на праздник души. И хочется сказать, люди, приходите на эти концерты. Меценат обіцяє підтримувати організацію проекта «Острів класики», який існує вже 9 років і надалі. Я, как народный депутат, инициатор этого проекта, вместе с Центром православной культуры «Лествица», буду поддерживать всегда те проекты, которые действительно направлены на возрождение культуры, на возрождение духовности в нашем обществе, потому что я искренне верю, что только так можно возродить вообще наше общество, наш город и нашу страну. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.